Загалом, що було з цією кавомашинкою? Запускаємо, горить окличний знак отут. І нічого не происходить. Глянув, що і як. Виявилось, що привід заварника був в нижньому положенні, вертикальному. Що взагалі сталося? В цю кавомашинку засипали випадково, звичайно, розчинну каву. От. Кажуть, один раз зварили, потім стався якийсь глюк, і після цього вона вже не працювала. Ну, що роблю? Руками просто вивожу заварник з цього положення, запускаю кавомашину. Вона подає заварник вниз, після чого знову окличний знак. Так, два рази зробив. Ну, взагалі не зрозуміло, що. Ну, подумав, може залипший верхній мікрик, що одночасно два мікрика спрацьовують, вона сходить з розуму. Оце чудо корпус зняв, розібрав, добрався до верхнього поршня, його розібрав, подивився, де з ним все окей. Ну, загалом цирк шитовий був, бо у мене це перша випадка з цією кавоваркою, то, звичайно, відгуки такі собі. Ну, вже не знаю, що робити, думаю, ну, віддам вже людям так. Зібрав, запускаю, накачала воду, запустилась і почала працювати. Провернула заварник вниз, потім догори, і все, світиться, працює. Тут така єдина поправочка була. Що, в принципі, я зробив? Я один раз запустив без запущеного мотору, щоб вона собі не повернула заварник в нижню точку. Бо вона при старті качає воду, і мені здається, що якась проблема ставалася в той момент, коли вона, коли засипали мелену каву, повітря потрапило в систему, вона не прокачала. Тобто наразі при старті в неї помилка, завоздушена система, от, і вона заварник повертає донизу. Я так розумію, може це якийсь глюк, що коли завоздушена система і заварник замикає нижній мікровимикач, то може вона заглючить, видать помилку, окличний знак. Бо інших причин я наразі не бачу. Все окей з кавомашиною. Заварник перемив, все добре було. Ну, тобто я по суті нічого не робив, тільки помив її. Вона повинна була запускатись. От. Ну, можливо, це глюк прошивки. Тобто зверніть увагу, якщо завоздушена система, треба будь-яким способом розвоздушити, щоб турбінка порахувала оберти води. Дякую за увагу.